Прокуратура відкрила кримінальну справу за заявою судді Арестової щодо журналістів, які виявили в неї громадянство Російської Федерації. Про це повідомляє Радіо Свобода. Санкція статті передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на термін до 2 років чи арешт на термін до 6 місяців. У своєму зверненні до ВРП та Офісу генпрокурора Арестова повідомила, що журналіст схем Георгій Шабаєв під час війни з Російською Федерацією нібито співпрацює з країною-агресоркою, передає зібрану інформацію до спеціальних служб Російської Федерації та здійснює незаконне стеження. Нагадую, схеми розповіли, що суддя Донецького окружного адміністративного суду Людмила Арестова є громадянкою Російської Федерації і під час війни відвідувала окупований Крим, де перебувала понад 250 днів.